Чуєш рік? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта, візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо часу є там лихотій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рік? Тут динозаврів, види ще не зник, борись із злом. Діностер. Битва з гігантською горилою. Ось, ви, мабуть, зголодніли? Так. Ага. Ще як зголоднів. То вам подобається Сансоріо, мамо, тату? Давненько ми з татом не бували у такому великому місті. Навіть не знаємо, з чого почати. Не партись, адже ми знаємо це місто як свої 5 пальців. Так, покажемо вам усі класні місця. Згода? З такими чудовими гідами ми побачимо все. Ой, не дочекаюсь. Ом-ом-ом-ом. Ходімо. Ти точно знаєш, як працює новий реактивний ранець, Хогане? Легко дня, бос. Нікчеми, придурюєтесь тут, як купка макак? Що ж, ось вам гарний напарник. Це ж мавпанятко. Ау! Капелюх! Чого чекаєте? Ловіть! Так, бос! Так, бос! Ходи сюди! Ой! Поверни мені капелюха, дурна! Дурні! Це не проста мавпа, це гігантопітек! І він тікає! Ого! Я й не знав, що музей такий великий. Великий, бо він вміщає всіх цих динозаврів. Це скелет трицератопса. Вони милі, але пахнуть. Ходімо, попереду ще повно інших динозаврів. У місті так багато розваг. Ви ще й половини не бачили. Ходімо, в Сансоріо ще море цікавинок. Добре, добре. Ah!
ось і вона, вежа Сансоріо. Мабуть, з неї видно геть усе. Зачекайте тут, ми по квитки. Треба сфоткати. Ого. Маупа, перепрошую, поверни мені брелок. Обережно, не злякай. Ми ж зоологи, маємо досвід. Розумник. Ось де він. Знайшли. Вік Дайсон? Я вас знаю. Ви ж ті науковці, що заважали нам в замалі. Віддайте мавпу! Ви більше не зашкодите ще одній тварині. Це ми ще побачимо. Технозавр, трансформуватись! Ще один монстр, як в аеропорту! Ось і настав час розплати. Не рухайтесь. Ні. Пустіть нас. Що ти робиш? Стоп! Ти куди зібрався? Вдягніть реактивні ранці за ним. Що ти робиш, дурна мавпо? Лови демостер! Який зоопарк! Що це за штука? Що діється? Лучо! Читунду! Мамо! Тату! Нам потрібна підмога! Народ, вирушайте до вежі Сансоріо! Вже! Гарний краєвид, але не думав, що побачу його так! Потрібен порятунок? Почати комбо-трансформацію! Так! Медатрон! Сила чотирьох! Активувати динорежим! Я захищу людей на землі! Ти впораєшся! Що це? О. Гей! Гігант Опітек! Поверни мені батьків! Він ще дає захист!
Треба зупинити цю руку! Я це зроблю! Мета стего гармата! Пуск! Добиймо його! Мета-меч! Удар! Привіт, малюк! Не бійся! Усе вже позаду! Батьки, ви цілі? Так, завдяки милому малюку. Він нас захистив. Не лише це. Він провів нам найкращу екскурсію по Сан-Соріо. Але я не хочу більше відриватись від землі до кінця поїздки. Хе-хе-хе.